спускаемся на стоянку в экопарк Фельдмана. Ну, тут уже полчаса назад я открылся, с 10 часов утра открывается. Сейчас 10:30, и уже куча машин, куча народа туда идет. Он едет автобус бесплатный, який возит сюда людей. Героев труда ездит сюда, бесплатный автобус. Вход тоже сюда в парк бесплатный. Сейчас десь мы припаркуемся. Здоровайся. Всем привет. Погода сегодня классная. Сразу выпустят с парка. Выведут под белые ручки. Как там? Нормально. Ой, на бегемота. И вот так и толкает на какие-то приключения. На тебя похоже, тебе не кажется? Пумба. Ну, мы еле припарковались, товарищи, сколько народа, ужас. Сколько лет, сколько зим, в тебе то снег, то дождь, а это сегодня вообще сказка. Да, везде каждое дерево украшено, все поливается. Что-то написано, дёны. Це той журнал, що я виписувала по цвітам. Це він представляє тут таку колекцію цвіту. Ой, які бігонії красиві. Боже, глянь, які красиві. Я в шокі. Бальзаміни всякі. Боже, яка красота, цвіти. От які каліуси шикарні, таких здорових ємкостях. Так, красота. Тут скільки всього. Посередині з прошлым годом тут так оживленней. Більше всього появилось. Ми в тому году були, наверное, в конце місяця вже було холодно. Сейчас хорошо, тепло. Мама, давай мені як ребенку меч купим там зроблений. Ой, я не могу. Хоч щось на пам'ять, ну хоч щось. Цапи, уйняти. Сейчас підемо подивимося. Так що, маленькому мальчику треба меч купити. Ви чули таке? Фламінго. Розовий фламінго. От. Пошлі до поросят. Хочеться запах понюхати. Закажи.
Ну, пошли. Скучи за хозяйством, да? Хочеш піти до... Вонь давно не йшов. До в'єтнамських поросят, да, підем? Кавун сидять, їдять. А свіринчак як? Кавун їм дали, вони їдять. А тут куча корма. А він там щось сидить, перебирає. Ну вот, это наша тема, да? Вьетнамка. Ой, их тут скидки. Домового с руки из казыня. Вот сири мне нравятся, такие вьетнамки хорошие. Не чую, Машка. Они довольны хвостами телепают. Їм вкусняшки принесли, глянь, випрашують. Розове. Казіння. Я бой знімаю. Драчуни. На які машенята. Не, просто стоїть, просто щось дайте ж, ну. Привіт, головчик. Вони люблять тебе. Ти шикарний козьов. Вкусно нам було, козочки пахнуть. Ну, їх ніхто не купає. Тут багато таких общественних туалетів поставили. А зверху над туалетом голубятня.